візитом до лікаря закінчилися для акторки зйомки у новому фільмі «Атомна білявка». Під час однієї зі сцен знаменитість зламала собі два зуби. Акторка сама розповіла про цю неприємну пригоду на передпрем'єрному показі картини. Голівудська зірка зізналася, що зуби у неї болять і досі. Вона також змушена регулярно відвідувати стоматолога. Популярна американська модель Кендал Дженнер, молодша сестра Кім Кардашян, з'явилась на публіці в досить дивному, проте яскравому наряді, який вразив її шанувальників. Фото яскравого літнього луку зірки одразу розлетілися в мережі, заінтригувавши шанувальників зірки екстравагантністю. Спершу вони припустили, що Дженнер одягнена в комбінезон. Однак пізніше з'явилася розгадка. Модель поєднала тонкий пенюар з мішкуватими штанами високої посадки, які вдало доповнюють один одного за кольором. Ведучий та популярний актор Юрій Горбунов, який нещодавно вперше став батьком, поділився зі своїми прихильниками особистим фото. У своєму інстаграм Юрій Горбунов опублікував світлину, на якій він займається йогою. Прихильники зірки відзначають, що з народженням дитини ведучий пізнав другу молодість. Відома українська співачка та телеведуча Регіна Тодоренко днями шокувала своїх шанувальників в мережі новиною, що вийшла заміж. Її шанувальники вирішили, що фото телеведучої в національному індійському весільному вбранні свідчить про те, що її бойфренд зробив їй пропозицію руки та серця. Однак пізніше з'ясувалося, що Тодоренко вийшла заміж за дерево. Їй довелося переодягтися в ошатне сарі і пройти обряд, який допомагає індійським дівчатам позбутися вінця безшлюбності.